Ми проводимо акцію, готуємо дітей до школи. Кожен район вибирає дітей з сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зазвичай це багатодітні сім'ї або сім'ї, які з тих чи інших питань мають якісь проблеми чи в фінансовому стані, чи в основному це в фінансових станах. І ми допомагаємо таким сім'ям зібрати дітей до школи.